Проєкт «Покажи себе» з'явився на світ з нашого бажання поговорити з підлітками, як з тими, хто формуватиме наше завтра і наше майбутнє. Ми придумали його ще до початку Великої війни. Внаслідок пандемії випускники 2022 року останні 2 роки провели у ізоляції, і ми хотіли дати їм простір для самовираження. Непевність у нашому завтра відчутна і до 24 лютого, після нього зросла до небачених досі масштабів. І тому ми вирішили робити цей проект тут і тепер. Ми оголосили Open Call для бажаючих взяти участь 15-17-річних, які з'їхалися до Львова з усієї України, втікаючи від війни. На жаль, підлітки здебільшого не владні над власним часом, і тому частину учасників та учасниць не змогли пройти з нами весь проєкт до фінальних показів. Впродовж 2 тижнів перформерка та викладачка Ярина Шумська з допомогою менторів та психологині Катерини Таранової працювали з юнацькою групою. Випробовували різні вправи, вчилися говорити про свої почуття і страхи, формулювали їх у художні жести, в рух, працювали з відчуттям часу і контексту, з особистими зацікавленнями, вміннями, досягненнями, багато експериментували. Це все дало можливість кожному відкрити нове у собі, запитати щось одне в одного, в самого себе, бо інколи вдале запитання дає більше натхнення, ніж відповідь. У фіналі кожен і кожна представили власні ідеї у формі індивідуального перформансу. Подивитися на підсумки творчої роботи прийшли дуже різні люди. Батьки і представники творчої спільноти Львова, випадкові перехожі, мешканці Підзамча і працівники Палацу Хоткевича, де і відбувався увесь проєкт. Хоч спочатку ми розраховували зібрати більшу групу учасників, наш досвід свідчить на користь малих груп. Перформанс став для них інструментом зробити крок у бік своїх страхів, непевностей, внутрішніх і зовнішніх переживань і подолати їх, адже перемога над собою – це найбільша перемога. І для того, щоб цей крок був безпечним, потрібне дружнє середовище, довіра і впевненість. Здається, у проєкті «Покажи себе» нам це вдалося. Всім привіт! Мене звати Даніїл, мені 16 років і я приймаю участь у проєкті «Покажи себе». Мені подобається малювати, в основному графіку і живопис. Ось декілька моїх малюнків. Також я граю на гітарі. Мої улюблені групи – це Океан Ельзи, Металліка, Megadeth, Pantera, Iron Maiden, Black Sabbath, Slipknot і AC/DC. Мені дуже подобається мандрувати по світу, вивчати щось нове, а найбільше я хочу побувати в Японії.
Мене звати Марко, мені 16 років і я навчаюся у Львівській гімназії «Престиж». Я захоплююся читанням, малюванням та грою в шахи. Також мені дуже подобається театральне мистецтво та класична музика. Маю мрію стати великим письменником і представляти Україну на міжнародній арені. А поки я вивчаю про мистецтво якомога більше, адже знання з одного виду можуть відкрити дуже багато дверей у іншому. Саме тому я приєднався до проекту «Покажи себе», аби дивитися на буденні речі під іншим світлом та кутом і розширити свій кругозір. Бо для письменника немає нічого гіршого, аніж бути банальним. Я маю сторінка правил. Якщо, наприклад, в одному і тому самому акорді, то буде отак. Дякуємо, що долучилися, що підтримали, що ви були тут. І сподіваємося, що для вас це також був цікавий досвід разом з нашою молоддю, з нашим майбутнім. О, супер! Більшої точно не треба.